Доброго раночку всім! В ефірі команда інформаційно-розважальної програми «Ранок» та я її ведуча Лілія Таманчук та мій колега Володимир Зеленчуковський. Дякую, Лілі. Доброго ранку, шановні телеглядачі. Отже, сьогодні ми зробимо невеличкий анонс. Сьогодні ми згадуємо події, які були майже 100 років тому, червоний терор, який відбувся в Україні. Тому саме сьогодні ми говоримо про наслідки його в історії України та в історії нашого міста. Окрім того, до нас в студію завітають Микита Карпенко, керівник навчального центру САР, який розкаже нам про першу медичну допомогу в різних життєвих ситуаціях. А також ми поговоримо з Володимиром Кондратьєвим, актором та представником Одеського академічного театру музичної комедії імені Михайла Водяного, який розкаже про таємниці з залаштунками театру та нову прем'єру. Друзі, наразі хочу сказати, що ми працюємо для вас у прямому ефірі. Номер телефону ви можете бачити на екрані. Також ви можете телефонувати прямісінько до нас у студію. І, звісно ж, можете ставити свої питання та враховувати, ми будемо враховувати ваші побажання. Отже, а зараз пропонуємо послухати спокійну музику та зробити разом ранкову рухинку. Так. Я цілий день тебе не бачила, холодний день, а я вся сталася гаряча, як зоря, але не сяяла, була біда. А стала музика. Плела вінок, ходила в гості, я не дійшла, здається, зникла на межі твоїх думок, твоєї далечі. Не плачу, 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 не плачу. А ти не можеш знати, як я тебе люблю. Ти лягаєш спати, і я не дихаю до ранку. Без місяця зоря, ніхто не чув, як я співала, ніхто не чув, моя душа іще не знала, що ти є, а вже любила, і то вона. Я не дихаю до ранку, до ранку.
місяця зоря. Доброе утро! Сегодня наша утренняя зарядка пройдет на берегу прекрасного нашего моря, Черного. С чего мы начнем? Мы начнем с вами с легкой разминки. Потянемся вверх к небу. Вдох, на выдохе опустим руки вниз. Еще два повторения. Выдох вниз, два. Вдох, выдох, три. Сделаем пару наклонов головы направо, налево. Запоминайте, что уши тянутся к плечу. Не плечо к уху, а ухо к плечу. Отлично, остановились. По центру посмотрели за правое плечо, за левое. Повторяем несколько раз. Правое, левое. Останавливаемся по центру, делаем несколько скручиваний. Подбородок груди, вверх лицом. Подбородок, лицо. Еще несколько повторений. Отлично. Согните, пожалуйста, руки в локте. Ставьте замок за затылок. Опускайте локти вниз. Хорошо. Опускаем руки вниз. Делаем несколько круговых движений плечом назад. Два, три, четыре, пять. Вперед. Один, два, три, четыре. Пять. Ставим руки максимально широко. Пытаемся потянуться и свести ладонь, не поворачивая таз. В одну сторону и в другую. На выдохе. Еще повторение. Вдох, выдох. Хорошо. Сделаем несколько скручиваний вниз до того момента, пока вы чувствуете себя стабильно. Не забывайте сегодня на занятия по пилатесу у берегу моря. Поэтому ставим свои стопы на треугольные стопы. Косточка под большим пальцем, под мизинцем, середина пятки. Колени не переразогнуты, слегка смягчены. Нейтральное положение таза. Застегнули брюки наполовину. Делаем глубокий вдох. Улыбаемся легкими. Делаем выдох, подбородок груди, медленно расслабляем вниз, позвонок за позвонком, не спеша, до того момента, пока вы чувствуете себя стабильно. И также вверх, позвонок за позвонком. Один. Вдох. На выдох. Два. Еще одно повторение осталось. Вдох. Выдох. Три. Отлично. Становимся начало коврика. Опускаемся с вами в самый низ, раскручиваясь медленно позвонок за позвонком. Делаем глубокий вдох. На выдохе подбородок груди. Пытаемся утяжелить свою макушку. Тянет вниз. Кончики пальцев рук касаются пола. Делаем несколько шагов руками вперед. И становимся в опору на 4. Не забывайте, что ваши колени находятся под вашим тазобедренным суставом. Ваши ладони под вашим плечом. Не переразгибайте свои локти, пусть они смотрят друг на друга, как будто бы на тыльной стороне локтя находятся глаза. Первое упражнение, которое мы с вами будем делать, не забывайте, что у нас прямая спина. Макушкой мы тянемся вперед, копчиком назад. Не переразгибайте поясницу. Отлично. Давайте сделаем упражнение. Для детей я его называю супермен. Итак, упражнение супермен. Мы делаем глубокий вдох. На выдохе рука идет вперед, нога назад. Выпрямляем. Один. Повторим 10 раз на одну сторону. Два. Три. Вдох, выдох. Четыре. Пять. Шесть. Семь, восемь, девять и 10. Присели на пятки, отдыхаем, тянемся. Хорошо, отдохнули. Меняем сторону. Левая рука, правая нога. Вдох, выдох. Один, два, три, четыре. Пять,
6, 7, 8, колено прямое, 9, еще один раз, 10. Отлично, присели на пятки, отдохнули. Повторим это упражнение с задержкой. Вытянули правую руку, левую ногу, задержали на 10 счетов. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поменяли стороны. Левая рука, правая нога. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отлично, присели на пятки. Отдыхаем. Поворачиваемся с вами на правую сторону. Ложимся, кладем руку вниз. Стопы друг над другом. Мы можем согнуть руку в локте, положить, если нам так удобнее. Если нам удобно с прямой рукой, оставляем руку прямую. Стопы друг над другом, колено над коленом, бедро над бедром. Будем отрывать вместе две ноги. Поставьте опору в три точки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Задерживаем на 10 счетов. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отлично, опускаем вниз. Становимся вверх в боковую планку. Ставим стопу перед стопой. Опираемся в руку, держим боковую планку, смотрим на руку вверх. Старайтесь, чтобы ваша кисть была под вашим плечом. У вас получалась одна ровная линия. Держим 10 счетов. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опускаемся вниз, меняем сторону. Ложимся снова на бок. Это левый бок. Рука либо прямая, либо согнута в локте. Стопа над стопой, колено над коленом, бедро над бедром. Опора в три точки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Отлично. Задерживаем на 10 счетов. Если получается без опоры, 1. Делаем без опоры. 2, 3, 7, 8, 9, 10. Отлично. Опускаем вниз. Ставим в опору. Идем в боковую планку. Кисть под плечом. Делаем глубокий вдох, на выдохе выходим в планку боковую, смотрим на руку вверх, считаем 10 счетов. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Аккуратно присаживаемся на пятки, отдыхаем. Занимаем позицию лежа на животе. Ладонь на ладонь, лоб на ладонь. Стопы вытянуты. Будем отрывать сразу две ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И задержали на 10 счетов. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отлично, опустили руки перед собой. Ладонь смотрит на ладонь. Плавание. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Стоп, кладем ладонь на ладонь. Лоб на ладонь. Снова отрываем стопы. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Задержали на 10 счетов. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отлично. Снова ладонь смотрит на ладонь, как будто бы у нас здесь глаза. Оторвали. Плывем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отлично. Отдыхаем. Делаем опору груди. Выталкиваем себя вперед. Присаживаемся на пятки. Хорошо. Опора на 4. Опора на 6. Поставьте стопы. Вытолкните стопы. Сделайте несколько шагов назад. Поставьте пятки. Не отрывая пяток, сгибайте колени. И медленно вырастайте наверх. Позвонок за позвонком. Выросли, посмотрели. Какая замечательная погода. Сделали глубокий вдох, руки вверх, выдох. Еще раз вдох, руки вверх, выдох. И снова вдох. Потянули, взялись за запястье правой руки. Тянемся по диагонали. 1, 2, 3, 4, 5. Левая рука. 1, 2, 3, 4. Еще один раз. 5. Делаем глубокий вдох. Руки опустили. Руки перед собой. Тянемся вперед. 1, 2, 3, 4, 5. Опускаем руки вниз. Делаем глубокий вдох. Выдох, еще один вдох, выдох, и снова третий. Сегодняшняя утренняя зарядка подошла к концу. Хорошего вам дня! Друзі, тож ми дякуємо Катерині Друзіяк за таку руханку, яка змогла підбадьорити багатьох наших телеглядачів. А ми продовжуємо наш ефір. Нагадую, що ми для вас працюємо в прямому ефірі. Ви можете телефонувати в нашу студію за номером телефону, який бачите на екрані. Також можете залишати свої коментарі у наших соцмережах, на нашій сторінці Facebook, яка називається UA Odessa. Ви можете прямісінько зараз зайти туди. Через посилання QR-коду, який ви бачите в верхньому лівому кутку ваших екранів. Отже, ви можете просканувати своїм смартфоном цей QR-код, а також перейти до наших сторінок у соцмережах в Instagram, Facebook та YouTube. Отже, ми продовжуємо наш огляд соцмереж, нашу передачу, наш прямий ефір. Тож, хочу почати. Дійсно, Ліля, у мене є декілька новин, які активно обговорюють користувачі, і якими я, принаймні, зараз з тобою поділюся. Давай, готов. Отже, ти знала, як ти вважаєш, скільки Одесі, в принципі, виповнилось років 2 березня? Насправді, недавно прочитала, що дуже багато думок і спорів виникло з цього приводу. Які в тебе дані? Звісно. Як каже один із відомих істориків одеських, Андрій Красножан, він каже: скажи, скільки років Одесі, і я скажу, хто ти. Отже, він зробив резюме основних відомих варіантів дней народження міста. І... Ну, мабуть, перша найвідоміша. Так, перша 224 роки від дня заснування порту в Одесі, який, звісно ж, був заснований в 1794-му. Отже, також дуже багато дат, начебто Одесі 223 роки чи 603, оскільки Кочубіїв, який на той час можна було назвати фактично поселенням на місці Одеси, йому 603 роки. Також він каже, що, можливо, гавані Істріан, яка була дійсно заселена давньогрецькими представниками, давніми греками, в принципі, 2600 років. Гавані Осяков – 2500. Отже,
В принципі, якщо спиратися на думку Андрія Красножана, то в Одесі може бути навіть 2600 років. Але ми враховуємо все ж таки джерела, які є основними, коли згадується назва міста Одеси. І згадується вона на початку 2 вересня 1794 року. Отже, я думаю, що в принципі... Наша одесенька, ми можемо сказати, вона значить, може бути молодою дівчинкою, а може вже бути досвідною жінкою. Так, якщо відкинути 200 років, то їй всього лише 24. Ну, як вона зазвичай жінка. Якщо тому, трошки відкинути, трошки прибавити. Так, тому сподіватимемося, що все ж таки правильно враховувати, що це 224 роки нашому місту. Отже, але не тільки про це хочу сказати, і мушу сказати, оскільки до Дня міста біля опорного театру на Алеї Зірок від Булася урочиста церемонія відкриття нових імен на Алеї Зірок і Алеї, скажімо так, відомих одеситів. Наші алеї, місцеві Зірок. Так. Відомих одеситів за типом Голлівуду. І ми бачимо так, що, по-перше, відкрили зірку Юрія Кузнєцова, видатного джазмена, маестра і піаніста, в принципі, в Одесі, який зробив дуже великий вклад, внесок в розвиток джазу, в розвиток взагалі класичної музики, оскільки він був нестандартним думаючим піаністом. Отже, я колись навіть читала, що він отримав спеціальну премію в конкурсі «Єстеди» від самого Пола Маккартні. Так, він робив своє аранжування цієї пісні і отримав спецприз. Але окрім нього, на Алеї Зірок отримали ще декілька представників і відомих одеситів. Скільки загалом відкрили нових зірок вже? Дуже багато. Я тобі скажу, так, що відкрили зірку Хруща Валентина Дмитровича, це архітектор відомий та художник, наскільки я пам'ятаю, Дмитренко Юрія Мелентівича, також це Василя Василька, відомий наш український театр, імені його зараз. Також це зірка Антоніни Нежданової, яка була першою з ректорок Одеської музичної академії, на честь якої видатна вокалістка, на честь якої названа наша музична академія. Також видатного скрипаля Давіда Ойстраха. Як же ж без віри холодної, без гордості Одеси, так, актриси, німого кіно, так, звісно. А також, що я мушу додати? Мушу додати лише те, що тільки таким чином можна вшановувати пам'ять і дійсно зберігати свою історію, як на мене, і, в принципі, не забувати про людей, які робили певний внесок у життя нашого міста. Отже, я думаю, що ти хочеш продовжити надалі, тебе також є. Насправді так, дуже багато цікавих подій було на День міста святкування нашого улюбленого. І в Одесі відкрили в штаб-квартирі номер 11 по вулиці Утьосова, відкрили пам'ятник легендарному музикантові. Особливість пам'ятника в тому, що нарешті Леонід Утьосов молодий. І відкрив одеський скульптор Олег Нова. Леонід спирається, як ми бачимо, на поручні сходів і піднімає капелюха. Як поділився автор скульптури, він творив по рідкісній фотографії молодого Утьосова під пісню «Дякую, серце». На урочистому відкритті була присутня племінниця артиста Майя Молодецька, яка влучно сказала: «Я просто щаслива бачити цих осіб і щаслива, що нарешті наш Льонічка в такому віці в своєму домі». Так. Звісно, ти ж знаєш, де ще знаходиться пам'ятник Утьосову? Звичайно. Так. Де? Тоді я тебе підловлю. На Дерибасівській. Що він там робить? Стоїть. Він сидить на складі. Сидить. На лавці. Ти що? Тут він стоїть. Отже, це ж, напевно, найвідоміша локація для фото, що коли в дитинстві тільки нам приїжджають. Перший з локації фоток, це фотографій, це просто прийти і присісти на лавку до Утьосова і посидіти з ним разом. Отже, ну, на цей час ми бачимо, що його зафіксували вже молодим. Тож ще на один пам'ятник тому джазмену, першому на той період часу радянському джазмену, є у нас в Одесі, і це привід його відвідати.
Так, а ми продовжуємо. В Одесі показали копію судна 2002 тисячоліття до нашої ери. Саме в парку Шевченка в рамках дня народження міста відкрилась експозиція «Історія мореплавання». І основним експонатом виставки став корабель древніх фракійців. Натуральну величину дана виставка традиційна, не перший рік. В пороховій вежі карантинної аркади майстри показують свої експонати. Це макети галер, це фінікійські човни, якоря та інструменти, завдяки яким створювалися судна. Цього року з'явились і нові кораблі, і основним експонатом виставки на цей раз стало архаїчне судно протофракійських племен другого тисячоліття до нашої ери. Ось воно, до речі. Яке ми саме бачимо. Увагу, так. Воно мені нагадує не тільки грецькі такі, протофракійські території, це території колишньої частини Греції і Італії, наскільки я так трошки пам'ятаю. Отже, ми можемо бачити, ну воно мені схоже навіть на якийсь дракар вікінгів, але в принципі щось від грецьких таких мотивів є. Я маю на увазі такий ніс, така корма, тобто старовинне судно. Передає таку трохи стародавню атмосферу, так, як на мене. Старовинне судно, яке, так, бачимо також різні макети, які в принципі представлені, тобто, ну, це галера. Бачимо, що це галера, мабуть, часів десь Христофора Колумба. Цікаво, скільки людей тоді могло на ньому знаходитися? Дуже багато. Я думаю, що ти бачиш, тут просто великі весла і багато гребців, які сідали. Там, мабуть, десь по п'ятеро було гребців лише з одного боку і декілька рядів по п'ять. Тобто десь зараз ми бачимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто 45 людей загалом враховує гребли у морі або десь у інших водоймищах просто і змушували корабль рухатися. Насправді це круто, що в нас є така можливість подивитись на це, просто підійти, подивитись це все всередині, так, сфотографуватись, так, на пам'ять. Ну, звісно, і давай наостанок ще ми трошки поговоримо про одну подію, яку ти можеш також висвітлити. Так, дуже цікавий у нас буде велосипедний марафон під назвою «Куяльник». Восени в Одесі традиційно проводиться захід, який вже встигли полюбити багато велосипедистів. Це аматорський велосипедний марафон «Куяльник». Ця подія є одним з найцікавіших змагань по бездоріжжю, крос-кантрі в Одесі і в нашій країні. Щорічно велораллі «Куяльник» збирає велику кількість спортсменів, любителів і туристів з різних містечок України. Тобто не тільки одесити беруть участь в цьому марафоні, навіть з сусідніх країн приїжджають люди. В 2018 році змагання пройдуть 15 вересня. Круто, я думаю, що зовсім, принаймні так. Зовсім скоро. Можуть, да, взяти участь багато людей, які, в принципі, хотіли спробувати себе у марафоні. Отже, а зараз, я думаю, вже час зв'язатися з нашими колегами з студії новин. Отже, якщо мене чують, будь ласка, відгукніться. Так, хто сьогодні у нас в студії? У нас сьогодні в студії Володимир. Володимир, вітаємо тебе. Доброго дня. Доброго дня, доброго раночку. Так, отже, скажи, будь ласка, пішов би ти взяти участь на веломарафоні? Я знаю, що ти взагалі на велосипеді дуже часто їздиш. На марафоні я кілька разів брав участь, але не навколо Куяльника. В принципі, я не дуже полюбляю натовп. Їжджу переважно один. А чому так? Така психологія, мабуть. А яку відстань максимальну? Ти знаєш, що довжина цього марафону 68 кілометрів? Ну, 2000 кілометрів. Нічого собі, який у нас. Це звідки ти їхав і куди? Володимир. Ну, з Франції в Барселону, наприклад. Нічого собі. З Дрездена в Амстердам. В принципі, отак і дізнаєшся щось цікаве про своїх колег. Лише під час ранку. Отже, Володимир, хочу передати тобі слово, будь ласочка. Так, давайте далі вже ближче про факти дня.
Доброго ранку, в ефірі «Факти головних подій». Ми вітання. Сьогодні о 12-й годині в Одеському поліційному суді відбудеться судове засідання по справі декана Одеської консерваторії та його дружини, які підозрюються у хабарі. Наші кореспонденти слідкують за подіями навколо Одеської консерваторії. Більш детально про це дивіться у наступних випусках від кореспондента Лілії Демідової. Морська вода на пляжах Одеси відповідає нормам, повідомляють у департаменті інформації міської ради. За їх інформацією, всі проби відповідають нормам. У зонах рекреації морського водокористування на морських пляжах Одеси відібрано 60 проб морської води для визначення мікробіологічних показників. Всі проби відповідають нормативним вимогам. Також перевірили і питну воду. Для проведення моніторингу питної води в Одесі відібрали 11 проб на санітарно-мікробіологічні показники і 9 проб на санітарно-хімічні. Кореспонденти Суспільного намагаються отримати коментар фахівців екологічної служби стосовно поширеної інформації щодо плям невідомого походження на пляжах області. Усі подробиці в наступних фактах. Одеський зоопарк відзначить своє 96-річчя. Святкування дня народження зоопарку припадає у цю суботу, 8 вересня. Зоологічний парк запрошує всіх одеситів і гостей міста на свято, присвячене цій даті. Цей день на відвідувачів чекає святково-ігрова програма. Для любителів спорту на зеленій галявині зоопарку відбудеться відкритий урок з китайської гімнастики «Цигун». Заняття проведе тренер-викладач Одеської обласної федерації УШУ Сергій Леонідов. На завершення заходу всіх учасників запросять на показові годування екзотичних звірів. Початок розважальної програми у зоопарку о 12-й годині. Наостанок про погоду. Синоптики гідрометеоцентру прогнозують похолодання на середу та дощі. Вітер східний 5-10 метрів за одну секунду. Температура в день 25-27, вночі на четвер повітря 16-18. Морська вода залишається теплою, плюс 25. Наразі в мене всі новини. Передаю слово Володимиру. Дякуємо нашому колезі Володимиру Гуцолу за такий детальний огляд новин. Отже, чекайте далі на подробиці у фактах. Я нагадую, друзі, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете бачити номер телефону на екрані, внизу нашого екрану, а також внизу ваших телеекранів. Отже, ви можете також перейти за посиланнями через сканування QR-коду, який знаходиться в верхньому лівому кутку ваших телеекранів, і потрапити через нього на наші сторінки в соцмережах Facebook, Instagram та YouTube. Також можете залишати свої коментарі на Фейсбуці під нашим прямим ефіром. Будемо раді будь-яким вашим відгукам. Друзі, а я нагадую, що сьогодні обов'язково ми згадуємо в цей день пам'яті 5 вересня жертв Червоного терору та початок Червоного терору, який здійснювала комуністична партія і партія більшовиків в 1918 році. Отже, зараз ми трошки розкажемо про те, як це було, що це за подія і чому варто пам'ятати і не забувати про неї. Так, Володимире, Червоний терор – це заходи насильства, які здійснювались більшовиками, більшовицькою владою проти широких соціальних груп, саме незахищених груп населення, включаючи робітників, селян, які були оголошені класовими ворогами або звинувачувались в контрреволюційній діяльності. Терор та насильство, включаючи масову конфіскацію, пограбування приватної власності, арешти, розстріли, примусові роботи, відправлення на фронт, штучна організація голоду та багато іншого широко застосовувались у радянській Росії під керівництвом Леніна. Одразу після захоплення більшовиками влади восени 1917 року. Тобто ще значно раніше, до прийняття саме декрету про червоний терор від 5 вересня
вересня 1918 року. Необхідність застосування терору та насильства для захоплення та утримання більшовиками влади була теоретично обґрунтована Леніним у його працях ще раніше, до узурпації влади восени 1917 року. Згідно з декретом про червоний терор від 5 вересня 1918 року, червоний терор ставив перед собою завдання боротьби з контрреволюцією, спекуляція і злочинами з посадою шляхом ізолювання класових так званих ворогів у концентраційних таборах і шляхом фізичного знищення усіх осіб, причетних до білогвардійських організацій, змов та заколотів. Більшовики, прийнявши декрет про червоний терор після терористичних актів лівих соціалістів-революціонерів, колишніх союзників більшовиків, проти більшовицьких лідерів в основному вбивали людей, які не мали жодного стосунку до партії лівих соціалістів-революціонерів. Сам же термін «червоний терор» ввела есерка Зінаїда Коноплянікова, яка заявила на суді в 1906 році, що, цитую, партія вирішила на білий, але кривавий терор уряду відповісти червоним терором. На території саме України червоний терор розпочався у січні 1918 року із вторгнення червоногвардійських загонів Муравйова, який під час і після штурму Києва влаштував у Києві різанину. За різними підрахунками, жертвами різанини стали близько 2-3 тисяч осіб різного віку і статусу. З цього моменту насильство і терор стали основними методами утвердження радянської влади. За висловом Короленка, арешти і позасудові розстріли політичних опонентів під приводом боротьби з контрреволюціонерами тут стали звичними побутовим явищем радянської дійсності. Дії червоногвардійців в Україні завжди відзначалися особливою жорстокістю, і жертвами більшовицького терору в Києві, Одесі та інших містах, адже він був по всій Україні, перепрошую, стали ректор Української академії мистецтва Олександр Мурашко, письменник Дмирко Маркович, поет Григорій Чупринка, композитор Микола Леонтович, актор і письменник Олелько Островський і тисячі інших, про що писала газета «Рідне слово» в статті «Жертви чрезвичайки серед українців». Друзі, я також хочу сказати деяку інформацію. Завдяки даним, які були розсекречені, ми точно можемо знати, що під час червоного терору загинуло від декількох тисяч до декількох мільйонів людей. Отже, пам'ятаємо цю дату. Хочу сказати, що в Одесі дійсно також багато людей було розстріляно. Розстріляно їх було лише, дістався червоний терор влітку 1919 року. І в ніч на 13 липня було розстріляно дуже багато діячів Одеси. Також це були діячі, які дотримувалися певного, скажімо так, з певних поглядів з приводу підтримки Білої гвардії і так далі. Також це були люди, переважно які були представниками єврейського населення, оскільки на той самий період часу більшовики вважали одним із таких загрожуючих їх владі факторів. Отже, багато хто, як згадала моя колега Ліля, це саме були Олександр Мурашко, ректор Української академії мистецтва, також це письменник Дмитро Маркович, поет Григорій Чупринка, композитор Микола Леонтович та багато інших дійсно видатних українців, які стали жертвами саме цього червоного терору. І ми будемо сподіватися, що ви також долучитесь до акції сьогодні і, звісно, будете вважати і поважати пам'ять загиблих людей, серед яких були ці видатні люди. Щодо червоного терору, в принципі, також можна додати, що це завжди була політика репресії з боку
червоногвардійців та більшовиків, які, в принципі, хотіли винищити інтелігенцію та середній клас, як класи і, в принципі, як людей. Ми бачимо зараз це гасло, під яким проходило на початку ці події проходили червоного терору «Смерть буржуазії» та її прихвостням «Нехай живе червоний терор». Також, друзі, мушу нагадати, що було дуже відоме гасло «Загонимо країну до щастя залізним кулаком». Отже, я мушу сказати також, що в принципі неможливо змусити людину бути щасливою через такі дії, через криваві події, в принципі. Тому давайте не забувати і давайте пам'ятати нашу історію і дійсно не робити собі ідолів з тих людей, які є вбивцями нашого народу. Отже, друзі, зараз ми пропонуємо також переглянути музичний кліп «Dag Daughters», який, в принципі, на мою думку, може передати атмосферу того, що відбувалося. Тенький допоможе, Боже, Боже.
аби вона віджила, аби вона кердала. Оте саме голдуємо, йой, як я тут тужила, фасолю, хаволю, йой, крутають мужчини, а я була замовлена вже на тій полонині. Стала корення під дубом високим, та й вискочив на мене з лісу гівні у року. А хотіла руки на себе накласти, а пеп три рази перепитав, йой, дай забув, що хотів спитати. Друзі, знову вітаємо вас. Я хочу сказати, що вивчати історію також можна не тільки через знання, скажімо так, інтернет-ресурсів, але й просто знаходячись поруч з екскурсоводом. Тому зараз ми хочемо показати про наш сюжет про одного з найнестандартніших екскурсоводів міста Одеси. Отож, дивимось. Bye.
батюшка проснулся там ближе к обедне. Ну и надо сходить же утренний мацион, да. А тут закрыт. В 1828 году в Одессу приезжает Михаил Семенович Воронцов, становится генерал-губернатором. Строится впервые, кстати, в Российской империи. Строится специально здание для музея и библиотеки. Еще один фрегат пытался его сорвать с мель, и не удалось. Капитан получает смертельное ранение, и команда вся сдается. Но когда приехал Михаил Семенович Воронцов, он строит в начале бульвара свою резиденцию, да, Воронцовский дворец. С 6 века до нашей эры тут были древние греки. Ну вот мы подойдем к раскопу, я чуть больше расскажу об этой части истории. Зовут меня Максим Кириллов, я экскурсовод. Я общественный деятель, да, занимаюсь общественной деятельностью, возглавляю общественную организацию «Рівноправне суспільство». Ну, я люблю свой очень город, я люблю делиться своими знаниями о нем с одесситами, с приезжими, с гостями нашего города. То есть я влюблен в Одессу. А як виникла ідея саме проводити екскурсії, займатися такою діяльністю? Ну, в 2016 году я познакомился с одним замечательным человеком, да, Александр Бабич. Он открыл курсы экскурсоводов. Я попросился к нему, меня взяли с радостью, как мне кажется. И вот закончив эти курсы, очень такие серьезные, да, серьезный подход, 5,5 месяцев, я сдал экзамен, ну и получил диплом. И после этого, с прошлого года, с 16 года, я начал водить экскурсии. Вожу я их для всех, да, то есть специально разрабатывал маршрут, чтобы было удобно людям, передвигающимся на колясках, чтобы было меньше бордюров, чтобы было где отдохнуть в теньке, потому что, ну, вы сами понимаете, в разгар жары то довольно тяжело и крутить колеса, и еще что-то слушать, и жариться под солнцем. То есть специально разработал этот маршрут, и по нему вожу людей на колясках, ну, людей с инвалидностью. Ну и более расширенный у меня маршрут для всех остальных, то есть людей без инвалидности, которые могут своим пешком, как говорят у нас в Одессе, прогуляться вместе со мной. Наскільки міське середовище наразі відповідає такому формату? Ну, я вам могу сказать честно, даже по сравнению с прошлым годом есть изменения. На самом деле очень много моментов есть таких не очень хороших, но изменения идут. Мы видим, наконец-то была отреставрированная и реконструирована Преображенская улица и Соборная площадь, сделаны там съезды, заезды, то есть сейчас происходит то, что происходит сейчас в центре. Да, это есть определенные неудобства, но я надеюсь, что все они будут в ближайшее время устранены, и появятся опять же нормальные тротуарные понижения. Кстати, могу сказать, что моя организация в том числе входит в рабочую группу, и без наших рекомендаций не принимаются проекты, которые касаются реконструкции тротуаров. То есть там должны появляться нормальные по нормам сделанные съезды, должна появляться тактильная плитка, то есть это происходит. Моя история, ну, 15 лет назад я получил травму, после которой все это время я передвигаюсь на коляске, и я играю в баскетбол на колясках, я стараюсь заниматься спортом, поддерживать себя в форме. Есть вот замечательный слоган у одной из туристических экскурсионных
фирм, да, без рекламы будем, но кто знает, тот поймет. Мне очень нравится это выражение, его говорит Саша Бабич, да, я влюбляю людей в Одессу. Вот мне хочется тоже, чтобы после моих экскурсий, как одесситы, так и гости, чуть-чуть больше полюбили или просто влюбились в наш замечательный город. Дякуємо. А хто є вашою підтримкою зараз? Моєю підтримкою моя сім'я. Да, у мене минулий рік вийшовся такий, скажімо так, неоднозначний. Було і плохо, і хороше. Я в минулому році похоронив маму, да, і це був самый близкий человек мне, но и в то же время я обрел самого близкого человека. Я женился, и Бусинка, привет, будешь смотреть. Это любимый человек, это моя жена, у нее есть дети, это моя семья. Я вот, ну, дорожу очень этими людьми, которые меня окружают. Я дорожу своими друзьями, которые мне помогают всецело. Им тоже всем привет, всем, кто знает. Это очень много. Но самая большая поддержка – это, конечно же, семья. Это жена, ребенок. То есть это вот это вот, когда ты приходишь и получаешь дома, да, такой уют, комфорт, любовь тебе дарят. Это очень приятно, это классно. Так, і справді, друзі, потрібно вивчати історію та допомагати нашому місту. Саме тому небайдужі одесити вийшли на акцію в літньому театрі. Що саме вони запропонували, подивимось в рубриці «Зробили разом». Одесити не перестають працювати на благо міста. Так багато хто прийшов недільний день, щоб взяти участь в акції «Врятуємо літній театр разом». І засукавши рукава, знову прибирали територію майданчика під відкритим небом. Так протягом дня волонтери від організації «Вуличний фронт» і просто небайдужі одесити встигли спорудити та облагородити нову клумбу, лавки, урни для сміття, висадили безліч квітів. Я считаю, что как бы торговых центров у нас достаточно. Вот у нас явно не хватает мест, как бы массового отдыха для любого, как бы для любого там, гражданина, для любого члена общества. Вот я считаю, что это такое место, которое стоило бы просто вернуть как бы в государственную собственность города и сделать продолжение горсада. У нас и так центр очень маленький, и чтобы его опошлять какой-то очередной пошлостью, как бы, я думаю, не стоит. И знакомые, они здесь убирают камни, убирают мусор. Вот мы вчера приходили, просто заходили, мы убрали за людьми мусор, который люди просто бросили. Вот. Я лично просто больше люблю цветы, и я вот больше по зелени. Вот у меня есть что посадить, я могу это посадить. Зараз відбувається у нас вже шоста толока з відновлення літнього театру. В принципі, десь приблизно вже понад місяць тому ми розпочали робити тут прості, зрозумілі людям речі, які спрямовані на благоустрій цієї території, з тією метою, що почали бачити, що приблизно вже майже півроку просто нічого не відбувається, і вона приходить, територія літнього театру, в такий стан, який
не відповідає ні його статусу, ні тому, чим би він міг стати для одеситів. Тому розпочали з простих речей, прибрали за цей місяць приблизно вже 35-40 тонн сміття. Ну, це приблизно за моїми підрахунками, десь 8 повних машин вантажних ЗІЛ, здається, якщо я не помиляюся. Потім відновили всі клумби, пофарбували їх, прикрасили, посадили в них багато квітів. Зробили невеличку імпровізовану сцену нову, на якій вже, в принципі, виступають певна кількість людей. Якісь там концерти невеличкі проводять. Якщо це можна назвати там початок якогось комплексного благоустрою території, зробили лавочки, урни для сміття. Організатори зазначають, що такі толоки проходять щонеділі з 11-ї години дня до 7-ї години вечора, щоб в подальшому літній театр став по-справжньому народним, без політики і торгівлі. Доброго ранку, в ефірі «Факти головних подій». Ми вітання. Сьогодні о 12-й годині в Одеському апеляційному суді відбудеться судове засідання по справі декана Одеської консерваторії та його дружини, які підозрюються у хабарі. Наші кореспонденти слідкують за подіями навколо Одеської консерваторії. Більш детально про це дивіться у наступних випусках від кореспондента Лілії Демідової. Морська вода на пляжах Одеси відповідає нормам, повідомляють у департаменті інформації міської ради. За їх інформацією, всі проби відповідають нормам. У зонах рекреації морського водокористування на морських пляжах Одеси відібрано 60 проб морської води для визначення мікробіологічних показників. Всі проби відповідають нормативним вимогам. Також перевірили і питну воду. Для проведення моніторингу питної води в Одесі відібрали 11 проб на санітарно-мікробіологічні показники і 9 проб на санітарно-хімічні. Кореспонденти Суспільного намагаються отримати коментар фахівців екологічної служби стосовно поширеної інформації щодо плям невідомого походження на пляжах області. Усі подробиці в наступних фактах. Одеський зоопарк відзначить своє 96-річчя. Святкування дня народження зоопарку припадають цю суботу, 8 вересня. Зоологічний парк запрошує всіх одеситів і гостей міста на свято, присвячене цій даті. В цей день на відвідувачів чекає святково-ігрова програма. Для любителів спорту на зеленій галявині зоопарку відбудеться відкритий урок з китайської гімнастики цигун. Заняття проведе тренер-викладач Одеської обласної федерації УШУ Сергій Леонідов. На завершення заходу всіх учасників запросять на показові годування екзотичних звірів. Початок розважальної програми у зоопарку о 12-й годині. Наостанок про погоду. Синоптики гідрометеоцентру прогнозують похолодання на середу та дощі. Вітер східний 5-10 метрів за одну секунду. Температура в день 25-27, вночі на четвер повітря 16-18. Морська вода залишається теплою, плюс 25. Наразі в мене всі новини. Передаю слово Володимиру. Друзі, Суспільне та саме я, Одеса, підтримують акцію завдяки тобі. Що це за акція, дізнаємося в наступному сюжеті. Поряд з домом моїх батьків поле соняхів. Його збирали того літа. А те поле, у якому був ти, збирати було нікому. Там війна. Я вдячна тобі. Хоч і не знаю ні тебе, ні що ти пережив. До нас долітали страшні новини. Та не долітали снаряди. Наше поле соняхів знов збиратимуть. Завдяки.
Доброго ранку, друзі, всім, хто до нас лише приєднався. Ми нагадуємо, що працюємо в прямому ефірі. Ви можете нам зателефонувати за номером, який ви бачите на своїх телеекранах. Ми з радістю відповімо на всі ваші запитання. Також до нас в гості завітав сьогодні Микита Карпенко. Микита, Карпенко. Вибачте, Микита. Ти... Ліля, ну так, це топ імен, з якими путають моє ім'я, це Кирилл, Ніколай, і Владимир. Так що от все нормально. Мені дуже соромно. Це непогано. Красиве ім'я, насправді я... Є різновид, скажімо так, є вибір. Іноді, коли буде зручно, можна бути Миколою. Ну, в принципі, так. Отже, так, ми нагадуємо, що у нас Микита Карпенко, керівник навчального центру САР. Отже, Микита, ми знаємо, що буде проходити захід, який ви будете висвітлювати, захід про аптечку. Отже, розкажіть, будь ласка, про нього, що там. Хто я, чим ми займаємося? Все на самом деле просто. Моя історія простая, сложная, така, яка є. В 2009 году на моїх руках умер близький чоловік мені. То есть это произошло прямо в моєму присутствии. Я вызвал скорую помощь. Бригада скорой помощи ехала, мы знаем прекрасно пробки, город, количество жителей больше, чем количество бригад, соотношения дикие и так дальше. И человек на моих руках умер. Это произошло уже практически 10 лет назад. И я пришел к простой мысли, что, наверное, есть и существуют какие-то простые знания, навыки, которые простые манипуляции техники, приемы, с помощью которых можно сделать так, чтобы человек дожил до прибытия бригады скорой медицинской помощи. В 2009 году я начал организовывать и создал организацию, которая частную организацию, которая занимается тем, что обучает лиц, у которых нет медицинского образования, оказанию домедицинской помощи. То есть, что нужно сделать, чтобы сохранить жизнь и здоровье до прибытия специально обученных людей. С этого времени прошло большое количество времени, у нас мы разрослись, с тех пор мы обучаем не только не медиков, лиц, не имеющих медицинского образования, но мы еще и обучаем медицинских работников, потому что медработники, так же, как и все остальные специалисты, должны обновлять свои знания, навыки, тем более, что медицина постоянно меняет свои стандарты, в части оказания экстренной медицинской помощи. 10 числа, то, что вы увидели, у нас будет проводиться занятие на тему «Аптечка первой помощи». Это занятие, в котором практически не будет речи про оказание домедицинской помощи. Это то занятие, на котором врач, терапевт, будет говорить о том, что было бы неплохо иметь в составе домашней аптечки, какой must-have список, что должно быть, чего быть не должно, и как можно самостоятельно до прибытия специалистов, специально обученных людей, сотрудников бригады экстренной медицинской помощи, снять базовые витальные или жизненные показания. Температура, давление і так далі. Це те, що буде непосередньо 10 числа. Це найпростіше. Добре, тоді скажіть, будь ласка, в принципі, як ситуація складається в Україні в принципі з наданням першої допомоги? К сожалению, оказання домедицинской помощи это такой советский рудимент, пережиток, который называется охрана труда в целом. У нас, вы можете посвятить эту целую большую отдельную тему, у нас официально по статистике на сайте Держпраці, это государственная организация, можно посмотреть, какое количество человек погибло в этом году. В этом году погибло, если мне не изменяет память, более 300 человек на производствах. Уровень травматизма это 1000 человек. Иными словами, у нас все, что касается безопасности, охраны труда на предприятиях или же общественной безопасности, это то, к чему одесситы, как и все украинцы, относятся очень-очень-очень так. Ну, да, наверное, оно когда-то может произойти, но моя хата с краю. Хотя мы знаем, что хаты с краю горят первые на самом деле. Поэтому ситуация на самом деле очень-очень плохая. В странах развитых, в странах Европейского Союза, порядка 10% минимум от общей массы населения – это люди, которые обучены. Например, в нормальных развитых странах, в нормальных в плане отношения к культуре безопасности прежде всего, нельзя устроиться на работу, не имея соответствующей справки. Например, я проходил обучение в Объединенных Арабских Эмиратах, там не может на работу устроиться технический специалист, если он эти курсы не прошел. И организации заказывают данное обучение самостоятельно. У нас
законодательство в части обязательного обучения по домедицинской помощи очень такое, 7 на 8, ближе к 3 вилами по воді. Насправді в нас також потребують медичну довідку, але просто ну не завжди вона... Так, довідка. Да, довідка. Это медична довідка про стан здоров'я, так. То есть про состояние человека. А это сертификат или посвідчення по поводу того, что человек приобрел, прошел базовый курс по оказанию домедицинской помощи. Простой пример для вас. Мы сейчас находимся на Фонтанской дороге. Если сейчас в этом здании или в этой студии кому-то внезапно станет плохо, а мы находимся сейчас все вместе с операторами в зоне риска в плане возраста, согласно статистике, у каждого из нас может быть внезапная остановка сердца из-за сердечно-сосудистых заболеваний. Так вот, если же у кого-то произойдет данная ситуация, произойдет внезапная остановка сердца, бригада скорой помощи будет ехать на протяжении 10-15 минут. Сейчас утро, пока что пробок нет, ближайшая подстанция номер 1 находится на Зоопарковой, это находится рядышком, это рядышком с юридической академией и церковью там, то есть расстояние небольшое, но если сейчас нету пика вызовов, если сейчас никто не утонул и так дальше, и если сейчас есть свободные бригады. Иными словами, мы должны понимать, что бы ни произошло, 10-15 минут мы будем находиться сам на сам. И это официальное время прибытия бригады скорой помощи на территории Украины, ну как и в ряде других стран соответственно. То есть нигде бригада скорой помощи по нормативам не обязана приезжать за 2-3 минуты. Поэтому концепция простая. Знай, что делать до того, как приедет бригада скорой помощи, чтобы сохранить себя, свою супругу, ребенка и так дальше. Помните, сколько в этом сезоне утонуло в Одесской области людей? Дуже багато новин так було пов'язано з цим. Более 80 человек. Такого не было за последнее время. В один день утонуло на одном пляже 3 человека. Причем доходит все просто до обескураживающих вещей. Мужчина идет спасать двоих ребят, которые тонут. Он тонет сам, и ребята тоже тонут. Ну, то есть это просто какое-то, это паноптикум. То есть в развитых странах такого быть не может. Пойдете на пляж в ваше свободное время, в выходные дни. Посмотрите на вышках, спасатели вообще стоят. Если спасатели стоят, спросить, ребят, а вас кто-то вообще обучал? Мы проводили в этом году множество занятий оказания помощи на воде. Оказывается, спасти прекрасную девушку или статного джентльмена, который тонет, дело достаточно сложное, мягко говоря. Помимо того, что человеку нужно подплыть, более того, идея заключается в том, что человек, который тонет, он будет тащить каждого, да, кто подплывает к нему, на дно, потому что он будет воспринимать это как лестницу. Поэтому, собственно говоря, люди и тонут. Мы в этом году в частных пространствах, такие как аквапарки, проводили занятия. Мы обучали их спасателей для того, чтобы они понимали, каково это работать непосредственно на воде. Поэтому тема очень важна, животрепещущая. И подводя итог по данному вопросу, к сожалению, на данный момент государство не уделяет должное внимание на данный вопрос такий вообще. Важливий аспект, насправді. Ну, можу сказати, що декілька років тому я сама була в такій ситуації, і справді я не дуже добре плаваю, і через необережність якусь, і знайшли все ж таки люди, які допомогли, але це було складно. Я просто бачила потім, вже мені розповідали і рідні, і близькі, яка була паніка, і насправді люди просто не знали, що робити. Я думаю, це було не вперше. Розкажіть, в яких ситуаціях саме ви розповідаєте людям, що робити? Ми зрозуміли, це на пляжі, коли хтось тоне, в яких ще ситуаціях? А у нас формат нашої роботи – це формат следующий. Ми приглашаємо одеситов і гостей нашого міста, а також ми працюємо на території всієї України, на заняття. А стандартне – це заняття вихідного дня. Тобто можна подивитися розписання, прийти записатися. Там набір огромний. Оказание помощи при неотложных ситуациях. Что делать, если человек подавился? Что делать, если он утонул? Что делать, если у него произошла остановка сердца? Если он просто потерял сознание? Что делать, если проблема произошла с ребенком? Начиная от того, что он подавился, заканчивая вопросами высокой температуры. И чем правильно купировать или снижать эту самую температуру? Наши врачи-педиатры об этом рассказывают. Потому что есть те определенные препараты, которые можно принимать у взрослых, но ни в коем случае нельзя принимать у детей, потому что это будет чревато. Это важно, поэтому об этом должны говорить врачи. У нас есть занятия по оказанию помощи при травмах у взрослых, у детей, оказание помощи при ДТП.
сезон как раз-таки мототранспорт, два колеса, наше все. Оказание помощи при утоплениях. У нас есть занятия, которые посвящены оказанию помощи в условиях боевых действий. Это занятия, которые мы на протяжении 4 лет, с 2014 года, проводим с защитниками нашей страны, на безвозмездных, разумеется, основах. Это силовики и так дальше, и так дальше. Рассказать, на самом деле, хотелось бы о проектах, их два таких вот... Я скромный человек, я особо хвастаться о успехах я не люблю. Что мне нравится из того, что мы запустили? В этом году мы запустили такой проект, он называется «Юный парамедик». Идея простая. Если бы каждый был бы в школе базово обучен оказанию домедицинской помощи, то у него бы в голове уже что-то было. А не так, что там язык булавка и прочее, там если у человека эпилептический припадок, нужно же зубы ему разжать. Это не так. И мы сделали такой проект, в рамках которого мы сейчас, мы запустили его в июне, в мае, в июне. Мы обучили школьников в городских школах оказанию домедицинской помощи, сбили их в команды. З якого класу діти почали? 10-11 клас. Збили їх в команди, після цього провели для них соревнования. Після цього було там перше, друге, третє місце були команди. Самим поразительним результатом, самим класним стало те, що хлопець, який участвував в юному парамедику, он оказал помощь кому-то там активисту, которого ударили ножом, по-моему, даже это где-то было здесь. Он смог остановить ему кровотечение, смог спасти ему жизнь. И это на самом деле большая заслуга того, что он не растерялся, и эти знания у него были. Мы запустили данный пилотный проект, и сейчас будем продолжать его проводить дальше. Мы проводим данный большой социальный проект совместно с департаментом образования города, с департаментом здравоохранения, с постом номер один. Это организация, которая находится на Аллее Славы. Вот таким вот образом мы будем осенью заниматься, проводить занятия с школьниками полностью на безвозмездной основе. И после этого делать постепенно соревнования, придем к тому, что школьники должны быть обучены оказанию домедицинской помощи. Скажи, сколько потребно часу, чтобы научиться самым базам, якимось першої допомоги? Самая база идет около 5-6 часов. Это то время, которое как раз таки мы с ребятами и проводили. Тобто за один такий курс, в принципе, за один день ты можешь навчитись цього. Для себе стать базово зрозуміти. Врачом неотложных состояний, конечно же, это не позволит. И как и стать медицинским работником или специально обученным человеком. Получить базовые представления, да. Например, когда мы работаем с организациями и предприятиями, потому что они обязаны получать сертификат государственного образца, который мы выдаем, ну, опуская всю составляющую бюрократическую, организации заказывают прежде всего знания для себя. Бумажки, понятное дело, которые must have для галочки при проверке, и заказывают знания, потому что все работаем в одном коллективе, если кто-то упадет с лестницы, у него будет элементарное кровотечение, что-то таки нужно делать. И, соответственно, нужно знать, где находится аптечка, что в ней находится и так дальше. Так вот, законодатель дает 8 часов на обычный стандартный базовый курс. Он включает в себя большинство жизнеугрожающих состояний, при которых нужно оказывать помощь, а, собственно говоря, до прибытия скорой помощи. Добре. Тоді таке питання. Ви казали, що здебільшого зараз залучають представників шкіл різних і просто школярів. А як щодо більш дорослих, можливо, юнаків? А концепція проста. Я предприниматель, но при этом социальный. Что это означает? Мы принципиально не берем денег с силовиков, те, кто защищает нас, с бюджетников. Это могут быть преподаватели в школах, это сотрудники бригад скорой помощи, то есть пожарные, сотрудники силовых, опять же, ведомств. То есть все, кто защищает нас в разной меньшей степени, мы принципиально с них денег за обучение не берем. При этом мы не являемся волонтерами в классическом понимании, потому что мы занимаемся этой деятельностью уже практически 10 лет. Но все, что касается взрослых людей, у которых есть работа, которые зарабатывают деньги, они проходят у нас обучение на платной основе. Логика простая. Это прежде всего бизнес. У нас врачи, которым нужно платить зарплату, у них есть свои семьи. Хочешь получить знания? Welcome, обращайся к нам. Если ты несешь какую-то особую функцию в плане своей работы, тогда ты можешь рассчитывать на особые привилегии, как в случае с патрульной полицией и так дальше. Если же ты обычный менеджер, клерк, выполняешь свою важную функцию в компании, все профессии нужны, все профессии важны. Но при этом мы не сможем предложить вот такие вот бартерные бесплатные условия. Ты охраняешь меня и получаешь за это бесплатную услугу.
Добре, тоді ще таке питання. Скажіть, будь ласка, як щодо того, наприклад, ну, в принципі, результативності таких курсів, як, чи є якась у вас статистика особлива? От ви нагадали такий приклад, коли хлопець допоміг активісту, а ще якісь приклади там, можливо? Ви знаєте, я думаю, що от у мене в голові цифри где-то вот так, із того, що я пам'ятаю. Люди не часто делятся. Есть те, кто охотно делятся о том, что, во-первых, произошла ситуация. Если ситуация произошла с родственниками, это был особый стресс. И люди не всегда делятся. А, у нас был случай, мы были на выставке в Киеве. Выставка, по-моему, была «Сброй» от АБСПЭК. Это был 14-15 год. И нам на офисный телефон, мы на выезде, звонит отец девочки. А там у нас мастер-класс. И ну, наш менеджер сбрасывает, он присылает сообщение и пишет, что я проводил реанимацию своей дочери, я хочу с вами пообщаться. А я знаю, что у нас все действующие сотрудники, медработники прежде всего, я знаю о том, что мы имеем право такую деятельность проводить, мы обучаем так, как это должно производиться, так же, как в странах Европейского Союза, потому что там наши инструктора стажируются. Я позвонил, и он сказал мне спасибо. У него ребенок подавился, девочка срыгивала, она аспирировала вот эти фракции, элементы, вдохнула в себя, перестала дышать, благо отец быстро обнаружил и успешно провел реанимацию, спас жизнь дочери, соответственно. Ви знаєте, справді береженого Бог береже, і ви розповідаєте, я згадала ситуацію, що мій знайомий нещодавно розповідав, він навчався, мабуть, у вас також в центрі, коли стала ситуація з його маленьким сином, якому всього 2 роки, і він ніколи не думав, такого не було. Він подивився теж і він допоміг. Він налякався буквально через ці 2 дні після цього курсу у нього така ситуація виникла. І він вже знав, що робити. Хоча до цього, він каже, навіть, напевно, не зорієнтувався. Поэтому это происходит. Для того, чтобы культивировать среди населения Украины вот это вот понятие о необходимости обучения домедицинской помощи, мы в этом году будем проводить 2-е ежегодные всеукраинские соревнования по оказанию домедицинской помощи. Это соревнования для всех желающих, для лиц, у которых нет медицинского образования, но те, которые могут по своему долгу или по службе такие функции выполнять. Среди команд будут присутствовать силовики, сотрудники ГСЧС и так дальше. А соревнование называется «Кубок парамедик 2018». Соответственно, когда вы плануете? 22 сентября в городе Герой Одесса, в санатории «Белая акация». Любой одессит может прийти посмотреть. В рамках самих соревнований участвуют команды от 2 до 4 человек, в которых разыгрываются разные ситуации. Например, человек заходит в комнату, произошла бийка, кто-то лежит пораненный, кто-то раненый, не раненый и так дальше. И нужно что-то сделать до прибытия, собственно говоря, бригады скорой помощи. Оценить обстановку, осмотреть людей вообще, вызвать скорую медицинскую помощь и, собственно говоря, оказать домедицинскую помощь, остановить кровотечение и так дальше. И абсолютно разные сценарии. Оказание помощи взрослым, оказание помощи детям и так дальше. Это будет ярко, так что я вас приглашаю как минимум посмотреть и осветить данное мероприятие, потому что это важно, потому что никто, и знаем прекрасно из классики, спасение утопающих, дело рук самих утопающих. Да. Скажіть, ми почали говорити про аптечку першої допомоги, все ж таки підкажіть нашим телеглядачам, що ви вважаєте найнеобхіднішим, що має бути у кожного свідомого громадянина. Можете ли вы рассказать за 2 минуты, как стать успешным, красивым журналистом или журналисткой в вашем случае? Могу ли я сказать, да, есть определенный список тех вещей, которые мы рекомендуем. Я бы рекомендовал просто, эта информация будет шариться в сети, нас просто найти нас, мы называемся САР, найти в Фейсбуке или в интернете, и там будет рекомендации, будет после 10 сентября. Тут важно понимать, почему те препараты, которые будут названы в списке, должны находиться, собственно говоря, в составе. И тут как раз-таки именно нужно, чтобы человек понимал, о чем речь. Потому что если я просто скажу, окей, противовоспалительные нестероидные препараты, хорошо, антигистаминные препараты, хорошо, и так дальше, то здесь нужно понять, как называется препарат, какое у него действующее вещество. Мы знаем, что есть парацетамол, но при этом у него есть большое количество торговых марок.
каждая компания стремится продать этот парацетамол, который стоит, условно говоря, $1, по 5, по 7, по $45, и называют фейерверкс и так дальше, и так дальше. Поэтому здесь нужно, я не смогу сейчас предложить вам готовый список, ребята, записывайте 10 позиций, тын-тын-тын-тын-тын-тын. Эту информацию можно будет найти в сети, но прежде всего я за то, чтобы понимать, и на данном занятии терапевт прежде всего объясняет, что и в каких случаях рекомендовано принимать. Вы знаете, что самая большая доза отравлений на территории США, у нас такая статистика не ведется, бытовых отравлений. Это отравление парацетамолом и ибупрофеном. Это два препарата, два препарата, которые продаются у них без рецепта. Ну, у нас, знаете, заходим в аптеку, можно дома себе сделать прямо стационарное лечение, ампулы, все что угодно, там наркотические препараты и так дальше. Там же не так, только по рецепту. Так вот, причина, по которой нужно понимать, как действует препарат, заключается в том, что в Штатах болит голова или болит живот, не понимают. Боль можно заглушить? Да. Чем? Можно заглушить парацетамолом, можно заглушить ибупрофеном. Больше там, в принципе, из данной категории препаратов больше без рецептов ничего не продается. И люди на протяжении недель поедают эти препараты и получают интоксикацию и отравление, которое может привести даже к смерти. Поэтому я за то, чтобы было все с головой, чтобы оно было, чтобы понимать, если мы что-то делаем, то понимать, как оно будет действовать. Добре, тоді у мене ще є таке питання. Скажіть, будь ласка, як щодо, наприклад, такий предмет, ми знаємо, в школі є невеличкий ліричний відступ, цивільна оборона. Вже немає такого. Вже немає, але раніше... Захист вітчизни. Так, захист вітчизни. Але здебільшого там викладається для хлопців і дівчаток саме ці заходи щодо реанімації. Базові знання щодо домедичної допомоги. Так, абсолютно вірно. Є один нюанс, точніше їх два. Перше. Преподаватели, які не мають медицинського образування, ніколи цим не займаються. Вдумайтесь, в школах есть готовый предмет. Там четко расписано, что должно быть. Оно, правда, больше процентов на 60, оно в сторону подготовки к боевым действиям, которые, дай бог, они закончатся после Нового года. То есть это все есть. Первое. Преподаватели не подготовлены для того, чтобы проводить данное обучение. То есть нельзя посадить военрука и заставить его читать оказание домедицинской помощи. Он никогда этим не занимался. Он не знает, как сейчас это в мире и на территории Украины происходит. Первое, то есть преподавателей нужно обучить, учителей. Второе, самое кошерное, в кавычках, задумайтесь. На территории Одесской области не существует ни одной школы, где есть простой манекен для проведения сердечно-легочной реанимации. Ни одной школы. Единственное учебное заведение, которое есть, это пост номер один, который находится на Аллее Славы. Там, соответственно, данное обучение проводится. Иными словами, это нужно купить. Вот у нас сейчас есть проект, который я очень сильно сейчас стараюсь реализовать. Это проект направлен на то, чтобы в городских школах было приобретено манекенное оборудование и учителя были обучены. Потому что эти самые базовые знания должны быть получены детьми в рамках той программы. Нужно просто дать возможность, нужно дать удочку, нужно дать знания, как правильно это сделать, и учебные пособия, и материалы, на базе чего это можно сделать. И тогда, собственно говоря, у нас все следующее поколение детей, которые будут из школы выходить, они будут уже обучены базовым вещам. И глупостей в голове не будет, и они будут уже примерно понимать, что нужно делать в экстренной ситуации. Але ж тут є і свій, скажімо так, своя пастка, оскільки кожна людина сприймає матеріал зі своєї точки зору, я маю на увазі. І, в принципі, якщо вчителі їх, звісно, навчають, вони викладають матеріал, але у них є своє розуміння. І, можливо, так. Все просто. Есть программа обучения, есть презентации, есть учебные пособия и материалы. Если же оказание помощи, например, сердечно-легочная реанимация состоит из 30 нажатий на грудную клетку и 2 спасательных вдохов. Так. Если оно состоит, это стандарт. Если есть стандарт, соответственно, как бы преподаватель бы его или учитель не старался бы перевернуть, то есть это стандарт. Именно поэтому в том проекте, который я сейчас предлагаю для реализации,
Там внутри четко прописано, что есть готовые учебные программы и материалы. То есть полностью любому самому простому товарищу, что нужно сделать, чтобы объяснить ребенку, как оказать помощь. Как вообще понять это самостоятельно и как обучить ребенка соответственно. Тож, так, я вважаю, що це повна така розгорнута відповідь. Дякуємо. Сьогодні, нагадуємо, у нас у гостях був Микита Карпенко, це керівник навчального центру САР з першої допомоги і взагалі то медичної допомоги, якщо так можна сказати. Да, большое вам спасибо і хорошей, безопасної вам неділі. Дякую. Наразі ми вже готові приєднатися до наших новин. Володимир, ти нас чуєш чи ні? Скажи, будь ласка. Так. Так, отже, Володимир, як багато ти знаєш з надання? Перепрошую, я вже вас не чую. А вже не чуєш, а зараз? Ну, трохи якісь є технічні недоліки, але зараз ти чуєш нашу вже чи ні? Далі новини. Так. Далі новини. Доброго ранку, в ефірі «Факти головних подій» і сьогодні у випуску. Сьогодні о 12-й годині в Одеському апеляційному суді відбудеться судове засідання по справі декана Одеської консерваторії та його дружини, які підозрюються у хабарі. Наші кореспонденти слідкують за подіями навколо Одеської консерваторії. Більш детально про це дивіться у наших наступних випусках від кореспондента Лілії Демідової. Морська вода на пляжах Одеси відповідає нормам, повідомляють у департаменті інформації міської ради. За їх інформацією, всі проби відповідають нормам. В зонах рекреації морського водокористування на морських пляжах Одеси відібрані 60 проб морської води для визначення мікробіологічних показників. Всі вони відповідають нормативним вимогам. Також перевірили і питну воду. Для проведення моніторингу питної води в Одесі відібрали 11 проб на санітарно-мікробіологічні показники, 9 проб на санітарно-хімічні. Кореспонденти Суспільного намагаються отримати коментар фахівців екологічної служби стосовно поширеної інформації щодо плям невідомого походження на пляжах області. Всі подробиці в наступних фактах. Одеський зоопарк відзначить своє 96-річчя. Святкування дня народження припадає у цю суботу, 8 вересня. Заклад запрошує всіх одеситів і гостей міста на свято. В цей день на відвідувачів чекає святково-ігрова програма. Для любителів спорту на зеленій галявині зоопарку відбудеться відкритий урок з китайської гімнастики «Цигун». Заняття проведе тренер-викладач Одеської обласної федерації УШУ Сергій Леонідов. На завершення заходу всіх учасників свята запросять на показові годування екзотичних звірів. Початок розважальної програми у зоопарку о 12-й годині. І наостанок про погоду. Синоптики гідрометцентру прогнозують похолодання на середу та дощі. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура в день 25-27, вночі на четвер 16-18. Морська вода залишається теплою, плюс 25. Наразі в мене всі факти. Зустрінемося о 13:30. Бувайте здорові! Дякуємо Володимиру Гуцолу за новий випуск новин. Сподіваємося, що надалі він продовжить нас інформувати. А, друзі, зараз ми вже готові представити нашого наступного гостя, який вже приєднався до нас у студії. Це Володимир Кондратєв, соліст, вокаліст, диригент Одеського академічного театру музичної комедії імені Михайла Вадіного. Вітаємо вас. Вітаю. Доброго ранку. Доброго раночку. Отже, ми вирішили поговорити з вами сьогодні про подію, яку завжди, ну не завжди, але часто останнім часом активно проводиться у театрі. Ну що ж, рішили говорити, давайте. Так, так. Таємниці нічних лаштунків. Да. Розкажіть, будь ласка, ми знаємо, що в принципі це екскурсія, так, яка проводиться лаштунками театру. І що саме там можна побачити, оскільки я розумію, там багато якихось нюансів є. Так, так, так. Вони хочуть зразу, з утра, от в це время, щоб я їм все виложив. Нічого не скажу. Я хочу просто пригласить всіх, хто нас смотрит, хто нас любит, хто к нам ходит. 14 числа у нас буде замечательный спектакль Моисея рок-опера, і після этого у нас буде
И у нас это будет после спектакля, у нас будет экскурсия. Я думаю, что очень интересная. Почему я говорю «думаю»? Потому что я как участник, я нахожусь, в принципе, в жерле этой экскурсии. Я не хожу со зрителями, я не знаю, что там происходит. Я не знаю, куда запихивают нашего зрителя, я не знаю, что с ними делают. Поэтому, но все выходят вот такие, с такими глазами, и все очень довольны, и звонят, и пишут: «Мы хотим еще». Приходите. Вот. Я знаю, что прежде всего, наверное, как во всей творческой кухне, было бы интересно посмотреть всю подноготную театра изнутри. Все, что зритель будет видеть, это все при свете фонариков, при свете каких-то таинственных таких вот бликов. Вот. Что они видят, я не знаю, но все-таки это очень интересно. Вот я со своей стороны могу сказать, что я тоже являюсь участником этого действа. Вот в качестве кого не скажу, но не думайте, не в качестве фантома. Не все таємниці відкриваю. Я вообще не люблю открывать тайны, потому что я сам человек тайна. Вот, и считаю, что с тайнами всегда интереснее жить. Поэтому, кому интересно, приходите 14 числа. Добро пожаловать. Дякуємо. Так, да. Скажіть, будь ласка, як щодо того, як взагалі виникла така ідея провести лаштунками нічного театру? Вопрос, во-первых, не ко мне. Во-вторых, я думаю, что такая идея, это разноплановая, это показ специфики любой театральной жизни. Кстати, в оперном театре тоже есть нечто подобное. Там у них своя специфика, а у нас своя. Вот. Понимаете, это не то, что какая-то вот такая вот хладнокровная замануха для зрителей. Нет, это просто еще одна форма общения со зрителем, чтобы человеку было интересно лишний раз прийти в театр, лишний раз просто побеседовать со зрителем, увидеть театр изнутри и как-то проникнуться тем, чем живет театр, когда гаснет свет. Да, это атмосфера, потому что мы, в принципе, общаемся, будем говорить так, двусторонне. Фойе, зрительный зал, фойе, всего доброго. Вот. А тут фойе, зрительный зал, сцена, закулисье и уголки закулисье. Мало того, еще и в темноте, без света. Ви відкриваєте таку маленьку частинку свого життя, своє таке інтимне, близьке. Насчет інтима, извините. Інтимне, близьке для душі. Да. Вот. В принципі, я думаю, что это не последний проект, я думаю, что родится что-то еще, какая-то творческая идея всегда найдется, тем более, что люди искусства – это бездонный кладезь каких-то творческих идей, вот, поэтому, может быть, что-то еще такое интересное будет. Вот, во всяком случае, вот родилась идея, считаю, потрясающая идея, показ для широкого зрителя нашего знаменитого спектакля «Белая акация» в Зеленом театре для широкого зрителя. Вот, я считаю, это очень престижно, очень ответственно показать на открытой сцене, на улице, то, как это было, представить наших героев, нашу прошлую жизнь, вспомнить молодость тех людей, которые встречали китобоев. Це завжди волнительно. До Дня міста ви робили вже такий подарунок, так? Був показ. Так, було не тільки «Біла акація», був також і спектакль «Воронцов», і «Хаджибей», такий а-ля концертний варіант. Це було перед колонадою в своє время. Тобто, були такі вже проекти, тому виходить, що спектаклі «Под открытым небом», концерти, тепер «Тайна ночного закулісья». Что будет завтра, не знаю, что-то еще родится, поэтому посмотрим. А как взагалі глядач сприймає, например, опен-эйр такие заходы? Во-первых, это надо спросить у зрителя. Да.
Ну, багато відгуків все ж таки і про екскурсії я читала, і про виставу саму. Це дуже емоційні заходи. Емоціональні, так, да, безусловно, тому що зритель завжди себе відчуває учасником дійства, коли він знаходиться в залі в качестві зрителя. А тут його запустили в саму серцевину. Трішки більше дозволу. Да, і дали можливість почувствувати себе валторною, фаготом, флейтою, ударним інструментом, фонариком, там, певцом, художником, там еще кем-то, дали возможность подержать в руках кисточку, мольберт или еще что-то такое. Ну, то есть это всегда зритель как ребенок, понимаете? Дали игрушку, все будет барахтаться, играться с ней так вот. Это очень интересно, очень увлекательно. Всегда легко в таких случаях заинтересовывать зрителя, и дай бог, чтобы это только приносило свои хорошие положительные плоды. А як це впливає на акторів, наприклад? Я думаю, для них це також якась емоційна розрядка. Чи якісь натхнення після таких екскурсій, можливо, для артистів і просто для робітників театру? Для артистів це, прежде всего, така, знаєте, широкая палитра для импровизации. Если мы в спектакле работаем по определенному сценарию, вот уже как поставлен, допустим, пьеса, там, мюзикл, оперетта и так далее, вот, то здесь актер предоставлен сам себе, и он понимает, что нельзя ударить в грязь лицом, и он должен показать и второе лицо, и третье, и пятое, и 25-е. И быть галантным, и быть предельно тактичным, и быть очень интересным, быть смешным, не бояться казаться смешным, вот, но и держать себя в рамках определенного достоинства. Вот, потому что все-таки актер вообще то, что зритель видит на сцене и общается актер-зритель, зритель-актер, это определенного плана ответственность большая. И, будем говорить так, эталон какой-то культуры, вот, законодатель какой-то моды, какого-то стиля, какого-то жанра и так далее. Вот, то есть здесь, в принципе, в закулисье актер тоже обязан как-то себя преподнести очень достойно, чтобы зритель не был разочарован. Допустим, смотрите, такой, ну, в порядке бреда пример. Если, допустим, весьма положительный актер предстает перед зрителем на сцене, а потом начинает вести себя расхлябанно, развязно, разнуздано, по-хамски, естественно, ну, какой зритель потом придет в театр, понимаете? То есть мы показываем все аспекты с достойной стороны, потому что у нас академический театр. Таким чином запрошуєте ще на вистави? Запрошую, приходьте, з задоволенням побачимось. Ще і в 18:30, і в 22 годині, так що побачимось, приходьте. Так, це ми також згадаємо. У нас є ще одна інсайдерська інформація стосовно того, що ви наразі готуєте прем'єру «Червоних вітрил». Так. Отже, мені цікаво, як взагалі зараз проходить підготовка, як, що артисти взагалі відчувають в даний період часу? Адже менше місяця залишилось до прем'єри. Это очень большая тема для разговора, потому что для меня, лично для меня, это очень большая ответственность, потому что прежде всего в этом спектакле я, для меня это первый спектакль, большой спектакль в плане дирижера-постановщика. То есть на меня возложена очень большая миссия заниматься музыкальным материалом, работой с актерами, с артистами хора, с балетом. То есть фактически соединять весь спектакль в единое целое под руководством, я считаю, замечательного режиссера Михаила Булгакова, который являлся победителем творческой лаборатории молодых режиссеров в нашем театре. И также я все тайны, в принципе, раскрывать не буду, но, во всяком случае, я вам хочу сказать, что тот материал, который мы сейчас получили, разрабатываем и который пытаемся присвоить, я считаю, это очень интересно. Во-первых, интересная музыка Виктории Вассалати, вот киевской автор, очень интересная девушка, она прима киевской труппы «Нотр-Дам-де-Пари».
Юрий Кондратюк, автор Александр Вратарев. Гриновский оригинальный текст Александра Грина. Ну и замечательная, безусловно, история любви и надежды Ассоль. «Принц на алых парусах» — это даже, вот, как говорится, поговорка у любого человека может в жизни присутствовать. И любая история любви — это всегда волнительно. А что касаемо специфики мюзикла, это не просто мюзикл, это музыкальный спектакль, где каждое движение, каждое слово подкреплено музыкальным материалом. Актеры отдаются большой ответственностью, потому что, во-первых, это очень сложная работа. Целый день мы сидим фактически в театре. Огромный объем музыкальной работы, огромный объем выучки музыкального текста, огромный объем словесного текста, режиссуры, внутренние подачи, раскрытие образов, какого-то творческого тандема в коллективе, споры, поиски. Обычная творческая лаборатория. Это все естественно, это все очень интересно. Вот как это все проходит, опять же, тайны не раскрываю. То, во что это выльется, вы увидите 29 и 30 сентября. Я надеюсь, мы к этому времени уже успеем. Как говорится, все вынести на достойном уровне. О себе могу сказать, что помимо дирижера я оторвал себе такой маленький кусочек еще такой певческой роли. Я буду исполнять роль Чайки, то есть это внутренний голос Лангрена, отца Ассоль, который вот в момент, если вы помните Пугрину, в плане мести, когда Мэннерс старший не дал куска хлеба матери Ассоль, и Лангрен потом после этого узнает, и он не бросает канат и хочет, чтобы смерть настигла подлеца и так далее. То есть получается, что в этот момент внутренний голос Лангрена говорит, что ты утонешь, я не прощу, я отомщу за смерть любимой жены и так далее. И вот в этот момент, в принципе, режиссер дал возможность исполнить внутренний голос. Я буду исполнять номер «Месть», очень классный роковый номер. Вот. Как это все будет построено, потому что мне нужно будет одновременно и дирижировать оркестром, и одновременно находиться на сцене, я еще не знаю, как это будет решено технически. Но я думаю, что, в принципе, это тоже новый сценический режиссерский прием, который будет интересен зрителю. Как это все будет показано, я думаю, что... Ну, посмотрим. Насколько близка вам эта роль? Близко, потому что с давних пор я вообще являюсь рокменом, поэтому любой рок-стиль для меня это всегда интересно. Вот тот же Кощей в детской сказке «Царевна лягушка», тот же Фараон в рок-опере «Моисей». Вот. И сейчас тоже мне интересно спеть в роковом стиле. То есть это мой жанр. Вообще рок-музыка – это то, на чем я вырос, на чем я воспитывал. Вот, и сейчас с ходом времени, с течением лет, голос окреп, сформировался еще больше, появилась определенная хрипотца, там, сила в голосе. Поэтому, что бы не показать лишний раз, как говорится, не выпендриться. Вот. А як щодо, наприклад, скажімо, міксу такого стилів музики, він присутній у Ассоль? Це не тільки рок, так я розумію? Да, безусловно, там буде і лірика, звісно, і драматичні якісь, просто розмишлення, mm-hmm. Тобто там і звична кантилена, звична такої романсові ноточки будуть такі
песенные, вот, что-то из разряда попсы такое. Вот. Это, я не говорю, что это будет в чистом виде какой-то жесткий рок. Нет, боже упаси. Это будет музыкальный спектакль. Это мюзикл. Да, это мюзикл с элементами рока. Вот, потому что на дворе 21 век. И нам с режиссером, вот мы с ним очень долго беседовали по этому поводу, очень хотелось осовременить музыку, что-то утяжелить, что-то усложнить, вот, приблизить к нынешнему времени. Зацікавити, можливо, конечно, нового сучасного. Конечно, конечно. Поэтому у меня и требования были к аранжировщику, который делал. Кстати, аранжировки делал наш друг из Израиля Артур Бродский, который в свое время писал аранжировки для рок-оперы «Моисей». Вот. Сейчас для оркестра его аранжировки перекладывает, я считаю, очень профессионально Юра Литовка, наш дирижер. Вот. Поэтому от оркестра, вот сейчас у меня, вот сегодня тоже будет четвертая репетиция с оркестром. Ребята-оркестранты, считаю, превосходно работают, заинтересованы, потому что, во-первых, для них, как они говорят, простая музыка, все на 4 четверти, но очень интересная по своему музыкальному материалу, по фактуре, по форме, по стилистике, по развитию. Им интересно играть нечто новое, тем более, что мы с ними вместе, не то, что я, вот, допустим, дирижер-тиран-деспот, а они подчиненные, нет. Мы вместе, у нас тандем. Мы вместе что-то изобретаем, что-то сочиняем. Команда. Да, привносим. И это всегда очень важно, понимаете? Очень важно, потому что я считаю, что вот совместное творческое сотрудничество – это 90% успеха спектакля и любого вообще музыкального действия. Поэтому что и как из этого получится, добро пожаловать 29 и 30 сентября. Так, отож ми запрошуємо також наших телеглядачів на спектакль «Червоні вітрила», а також на екскурсію по таємницям нічних лаштунків у театр музичної комедії. Отже, друзі, я нагадую, що у нас у гостях був Володимир Кондратів, це соліст, вокаліст та диригент Одеського академічного театру музичної комедії імені Михайла Одяного. Дякуємо за те, що дякую. Ви до нас прийшли. І вам дякую. Да. Так, бажаємо успіхів, бажаємо наснаги до підготовки, легкої підготовки до прем'єри і вдалої прем'єри. Легкого хвилювання і хорошої насолоди. Спасибо. Спасибо большое. Отже, дякую. Спасибо. Да. А, друзі, а наразі пропонуємо подивитися вам музичний кліп. Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно.
Друзі, ми знову із вами та вже підготували свіжу афішу. Що та де відбуватиметься, чому варто піти та що чекатиме. Отже, почнемо. 5 вересня, тобто сьогодні, в будинку клоунів о 19:30 відбудеться «Зухвала» і шалена смішна комедія театру «Маски» Ромео та Джульєта. Це п'єса про кохання, щасливе кохання, тому що любов – це щастя, любов – це музика, танець, любов – це життя. Джульєта – це дівчинка, такий маленький анонс, Джульєта – це дівчинка переросток, 35 років, обіцяна в дружини Парісу, родичу князя, неодноразово травмованого в голову праскою. Несподівана зустріч на балу з Ромео запалює в серцях закоханих незгасиму пристрасть. І з цим не можуть змиритися батько Джульєта, старий маразматик Капулетті та її брат Тібальд, задирака та забіяка. В результаті сварки Тібальд вбиває горщиком з-під квітів Бенфоліо, приятеля Ромео. Вбиває підло, в спину, нишком. Ромео в пориві люті до смерті кусає за вухо Тібальда, від чого той трагічно помирає. Ну, насправді, далі продовжувати не буду, бо всі знають, це доволі відомо. Вистава. Продовжимо далі. Варто зауважити просто, що це комедійна більша комедійна, вистава. Комедійна, так. Не зовсім традиційна. Так, багато хто бере участь у виставі. Це Георгій Деліїв, Наталя Бусько, Борис Барський. Так, також це Олександр Постоленко, Михайло Волошин та ще багато акторів, які виконують різні ролі. Отже, Лілі, давай продовжимо і познайомимо наших телеглядачів з подальшою афішою. Да. Такий танцювальний настрій. Вам пропонуємо безкоштовні уроки по Лінді Хопу щосереди в 19:30. Початок на сцені Ракушки в парку Шевченка. Вченим вже доведено, що танці продовжують життя, покращують самопочуття і підвищують вашу продуктивність. Отож, чекають вас сьогодні вже о 19:30. Беріть зручний одяг та взуття на низькій підошві та продовжуйте життя танцями. Також 7 вересня о 20:00 в Зеленому театрі відбудеться кінопоказ «З любов'ю, Вінсент». Франція, літо 1891 року. Лідерюватий молодик Арман має доставити листа братові, батькового друга, маловідомому художнику Вінсенту Ван Гога, що недавно вбив себе. Арманові не дуже подобається таке завдання і як зв'язок його батька з Вінсентом дивакуватим іноземцем, що відрізав собі вухо і потрапив до місцевої божевільні. В Парижі він дізнається, що брат художника Тео теж помер, спустошений смертю Вінсента. Від постачальника фарб пера Птагні Арман дізнається про неймовірну трансформацію Ван Гога з невдахи у трьох професіях, 10 років тому до новоспеченої сенсації в мистецькому світі. Дізнавайтесь продовження, приходьте 7 вересня. Так, але основною ізюминкою картини, я хочу підкреслити це, так, наголосити на цьому, що з 65 тисяч кадрів, друзі, вся ця картина намальована олійною фарбою. Тобто це фактично наче мультиплікаційний фільм, проте здійснений у масштабі великому і масштабі художньої картини, в принципі. Отже, я мушу продовжувати так, що нас очікує. Отже, 5 вересня в Одеському художньому музеї нас здивують черговим музейником. Отже, музейник буде з групою, музичною групою «Фамілія Перкалаба», яка вона називається, група з Івано-Франківської, Ліля, до речі. З Івано-Франківська. Так, ця група прославилася композицією в стилі гуцу, руц, скапанк, урбан руц, дуже багато чого цікавого є. Друзі, наразі ви можете також ще поцікавитись багатьма різними подіями в інтернеті, а я мушу наголосити, що наша програма добігла кінця. Нагадую, що в студії був я, Володимир Зінчковський, та моя колега Лілія Атаманчук. Завтра вас чекає Тетяна Сільвестрова, тож до побачення і доброго раночку. Доброго ранку. У попередніх серіях. Дентон слухає. Сержант Джейн Екерс. Негайна потрібна допомога. Загроза життю та здоров'ю. Мені потрібне безпечне місце. Стався напад на офіцерів поліції.